Буквально зараз з'являється повідомлення про те, що генеральний прокурор Андрій Костін подав у відставку процитую, що саме. Повідомив пан Кості зараз на всіх рівнях в державі тривають перевірки. Розслідуються кримінальні провадження, багато ганебних фактів зловживань встановлено. І в системі органів прокуратури України в даній ситуації вважаю правильним заявити про звільнення з посади генерального прокурора. Повідомив ще раз наложу на цьому Андрій Костін. Нагадав, що сьогодні президент України провів і засідання РНБО щодо ситуації з фальшивими інвалідностями посадових осіб державних органів. Про це ми. З вами трохи згодом ще більш детальніше поговоримо. А зараз до зустрічі журналістів з президентом України Володимиром Зеленським, що таке завершення гарячої фази війни? Дипломатія, будь-які перемовини це інша стадія війни. Це не значить, що немає оборонних дій, не значить, що немає наступальних дій. Але в будь-якому випадку, коли здійснюються дипломатичні кроки, це веде до завершення гарячої стадії війни. Про це вчора на зустрічі з журналістами сказав президент України Володимир Зеленський, Повідомляє про це 24 канал. Ось вам живий приклад. Ми вирішили на першому саміті, що може бути рішення щодо енергобезпеки. Так Іншими словами, ми не атакуємо їх енергетику, вони не атакують нашу енергетику, чи це веде до завершення гарячої стадії? Вважаю так, тому що це частина війни, яка дуже небезпечна для нас. Якщо ми домовляємось разом з партнерами або в посередництві з партнерами, як висновок із саміту, що по енергетиці сторони не б'ють, то це зменшення градусу. Так само щодо харчової безпеки, зазначив президент. Він голосив, що якщо у вас коридор працює, порти і Одеса не атакуються, кораблі йдуть. Тобто, ми не говоримо про військові кораблі в морі. Вони є нашими справедливими цілями. Якщо ми говоримо про вільне судноплавство, те рішення, яке може бути на саміті по цивільних кораблях, ніхто не має права бити і не можна блокувати моря, передусім чорне море в нашому випадку. Але це не значить, що вони не будуть застосовувати, наприклад, дрони по якихось наших військових цілях. А ми не будемо атакувати їхні військові цілі, септору Російської Федерації. І чи правда, що ми озвучили термін у три місяці для партнерів на втілення плану перемоги чи якоїсь відповіді? І якщо партнери скажуть ні, по всіх пунктах навіть після виборів у США який план Б на це запитання? Також учора відповів президент України Володимир Зеленський. Повідомляє 24 канал. В плані є терміни. Я просто сказав, що у нас є конкретно, що ми плануємо зробити за ці три місяці, і в плані є конкретні дати, коли ми вважаємо, реалізація того чи іншого пункту була би правильною для нас. Що стосується планів Б. Окрім того, щоб не дати Росії окупувати Україну, я вважаю, їх немає для будь-кого є внутрішнє виробництво, коли ви знаходите альтернативу тій чи іншій зброї, це єдине посилення. Президент наголошує на тому, що коли ви знаходите цю альтернативу в закупках інших країн, тоді вам потрібно шукати альтернативні джерела фінансування. Ми їх знаходимо в заморожених російських активах, і ми змогли домовитися, і знайшли цей вихід. Так, гроші прийдуть тільки на початку наступного року траншами, але тим не менше, ми знайшли ці гроші. І це був план Б, якщо Сполучені Штати, наприклад, зменшать фінансову підтримку. Так може бути. Тоді треба знаходити гроші на закупівлю і на підтримку соціальну. І ці гроші ми знайшли. З наступного року ми будемо розраховувати на відповідні заморожені російські активи. І чи готові росіяни до переговорів? На думку президента, по-перше, це залежить від виборів в Сполучених Штатах. Глава держави зазначає, що вони будуть спостерігати за політикою Сполучених Штатів в цьому питанні. А сполучені штати продемонструють політику дуже швидко після виборів із цієї інформації, яку я отримував від кандидатів, це позитив від моїх з ними зустрічей. Я вважаю, що вони не будуть чекати до січня. Вони щось не зможуть зробити згідно з їхніми повноваженнями, але щось зможуть. Як наголошує президент, друга історія це історія з енергетикою, з вільним судноплавством. Також, якщо нам вдасться отримати результат по цих е, двох пунктах, це також буде сигнал, чи готова Росія закінчувати війну. Третя це наша робота з деякими країнами глобального півдня. Ми її проводимо. Маємо зустрічі, як сказав президент, різні країни, різні контакти. Сибіга сьогодні поїхав в туреччину. це вже було вчора. Відбулася зустріч, і сьогодні, ймовірно, Умєров і Андрій Єрмак поїдуть в іншу країну. На глобального півдня і також курська операція на всіх мала великий вплив. Вплив особливо на гравців глобального півдня, розповідає президент України Володимир Зеленський. Для них це, звісно, такий серйозний шок і сигнал, які говорять про стан армії Росії. Що протягом кількох місяців їх армія не може витиснути українських військових з території Росії. І чи можливо отримання членства у НАТО в обмін на окуповані території? Президент України Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами заявив, що ми не обговорюємо це, але вважаю, що ці вкиди в медіа не випадкові. Мабуть, такі думки у деяких партнерів можуть бути тому напряму вони не комунікуються зі мною ці питання, але через медіа зрозуміло перевіряють його градус. Думаю, тут все залежить від суспільства України. На всіх переговорах зараз ми піднімаємо питання наших гарантій безпеки. Найкраще це НАТО. Як зазначив президент, під час війни запрошення абсолютно відкрите за сильною позицією в будь-якому форматі дипломатії. Це запрошення, як сказав президент, не залежить від думки Росії. Коли в цьому будуть впевнені і є ще деякі партнери, що вони сильніші ніж Росія, тоді у нас все буде в цьому сенсі позитивно. І також на зустрічі з журналістами, президент України Володимир Зленський розповів про позицію Німеччини, щодо нашого членства в НАТО, повідомляє 24 канал. У мене з Шольцем дуже хороші відносини. Я вдячний, що Шольц допомагає. Німеччина, друга, за підтримкою. Я всі речі говорю так, як я їх бачу, а не так, як вигідно комусь. Але те, що німецька сторона має скепсис щодо нашого вступу в НАТО. Це факт. Президент вважає, що їх оцінка більш м'яка ніж вона була раніше. Це факт. Але щодо запрошення зараз, про яке каже президент, вони бояться тематики НАТО Німеччина, що стосується саме реакції Росії. Саме так. Тому президент вважає, що на їх думку буде мати вплив більше союз. Більше союз щодо підтримки нас це впевнене так від Сполучених Штатів Америки. І Захід дуже стримано сприйняв інформацію про плани Росії і КНДР відправити північноукраїських солдатів на фронт в Україні. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами. Зеленський зазначив цитую, щодо КНДР. В Росії так обережно з цією тематикою носяться. Я думаю, що Китай жорстко не реагував. Мало того, дуже обережно сприймають цю тематику і ЄС і Сполучені Штати. Зверніть увагу, дуже стримано, але ми б'ємо в набат, тому що ми знаємо, що для нас це ризики. Натомість, за словами президента, активно реагує на ці події уряд Південної Кореї. Президент України повідомив, цитую, що від Південної Кореї якраз. Мені здається, були дуже прямі наголоси, що КНДР допомагає росіянам і снарядами. І зброєю і військовими мені здається, від них я бачу відкритий цей сигнал. Повідомив Зеленський. Президент додав, що в Україні є нормальний діалог з південною Кореєю, і в принципі вони нас підтримують, сказав Зеленський. При цьому за словами президента у Південної Кореї є відповідний конституційний статус, який забороняє пряму військову допомогу Україні. А вони обмежені в деяких речах. Але тим не менш точно працюємо і вони точно допомагають. Сказав президент України щодо причин, які спонукали північ. Корею включитися у російську загарбницьку війну проти України, то Зеленський бачить тут суто економічний інтерес. Я думаю, через гроші. Я думаю, Північна Корея дуже бідна. Вони своїх людей відправлятимуть на фронт. Чесно кажучи, ми фіксували офіцерів, технічний персонал, мені здається, на тимчасово окупованих територіях. Я думаю, вони направили офіцерів через те, щоб їхні офіцери зрозуміли. Що відбувається спочатку, а потім відправляти контингент, тому що як їм керувати, як їм командувати? Я промову думаю, це серйозні складнощі.